Прогноз погоди на 20 травня – п'ятницю. Схід сонця о 5 годині 8 хвилин, захід о 20 годині 28 хвилин. Місяць у Скорпіоні, йде 15-та місячна доба. Погоду в цей день визначає місяць, якщо він ріжками донизу – на тепло, а якщо червоний – на дощ. Якщо під час заходу сонця сонячний диск був більше звичного і більш червоним, наступного дня можна очікувати вітряної погоди без дощу. А ось якою буде погода 20 травня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, у Миколаєві та області протягом дня буде сонячна ясна погода, без опадів. Вітер західний 2,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчику, вологість повітря 40%. В Миколаєві нічна температура плюс 8 градусів, а в день 20. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 7-12, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 18-19 градусів. Це був прогноз погоди. Доброго вам настрою!